фільмам «Півстоліття» вони й досі актуальні, зрозумілі і смішні. Його комедії – це класика. «Діамантова рука», «Операція И», «Кавказька полонянка». Сьогодні режисеру Леоніду Гайдаю виповнилося б 95 років. У чому секрет успіху його картин, чому його саркастичні діалоги нещівно різала цензура та чому його фільми досі смішать мільйони людей? Оксана Коваленко про геніального режисера. Что? Что такое, дорогой? Птичку жалко. Его фильмы разобрали на цитаты. Чей туфля? Моё. Його гострий часто антирадянський гумор зворушує глядачів і сьогодні, хоча його фільмам вже півстоліття. Щоб ти жив на одну зарплату. А згадайте його характеристику радянського правосуддя. Да здравствует наш суд! Самый гуманный суд в мире! Важливо не те, з кого він дозволяв собі сміятися, а як він це робив. Ця сцена прощання – це ж карикатура на поцілунки між державними діячами, які з легкої руки Брежнєва стали обов'язковим елементом офіційних зустрічей. Партія часто все бачила і нищівно грізала діалоги, які, до речі, Гайдай писав сам. Він вважав, що в комедії має бути якомога менше слів, а ті, які є, повинні точно влучати в ціль. Тож важливо було, як слова звучали. Три магнітофона, три кінокамери заграничних, три портсигара отечественних, куртка замшева, три куртки. Он стоял над каждым актером с секундомером и знал, сколько по секундам должна звучать каждая реплика. И если актер не справлялся с этим, то он переписывал это очень-очень много раз. За майже 40 років творчості Леонід Гайдай зняв 18 фільмів, більшість комедії. Перший був невдалим, останній теж, але всередині життя він створив кілька великих комедій, які досі ніхто не перевершив. І першим його успіхом став 9-хвилинний фільм «Пес Барбос та незвичайний крос», у якому дебютувала легендарна трійця Віцин, Нікулін, Моргунов. Великий режисер намагався творити смішне кіно. І в хід йшло все – жарти, трюки, пародія, іронія, сатира. І його талант полягав у тому, що він знав, як потрібно поєднувати ці інгредієнти, щоб досягти неперевершеного результату. 10-й, 20-й раз можна його фільми дивитися, а все вони класні. Тому що вони зроблені з любов'ю, з душею. Це ціла епоха, якій допомагав жити. Глядачі різного віку й досі своїм улюбленим фільмом називають «Діамантову руку», а «Кавказька полонянка», «Операція И» та «Іван Васильович змінює професію» і досі за рейтингами не поступається сучасним голівудським екшенам. Іронія його фільмів була так висока, що вона сприймається в будь-яке время. І, в принципі, вона касається чоловіка і чоловічого. І, мабуть, в цьому секрет його успіхів. Оксана Коваленко, Ілля Кондратенко. Факти. ICTV.